П'ятниця – це день спокою. Виноситься плащаниця. Виноситься плащаниця для поклоніння всім вірним, тобто зображення положеного плащаницю Спасителя. В цей день не прийнято навіть дома нічого робити. Я кажу, ще раз і ще раз, це день спокою. В суботу, відповідно, вже і в домашніх, і вдома, так, є багато роботи, і люди готували вже до Пасхи, і прибирали свої домівки, і готували пасхальний кошик. Так, і я думаю, на сьогоднішній день також є дуже багато справ по господарстві, але в храмі, відповідно, також звершується богослужіння. І хто ще не мав можливості, чи не мав часу, посповідатись, причаститись, можна посповідатись і причаститись, щоб знову ж таки війти в радість, пасхальну радість. Хто ще не мав можливості, бо є різні випадки в житті нашому, так, хто мав можливість відвідувати богослужіння, хто мав можливість постити, хто не мав можливості такої, то, можливо, навіть оці останні дні, декілька днів, але є можливість провести так, як можна було провести 40 днів пасхального посту.